І знову ми з вами вмикаємо наш чудовий апарат. Файл, тестова моделька була на флешці, я сходив перевірив на комп'ютері, чи є вона чи ні. Треба ж вчитися, я ж кажу, що я ще дуже далекий від всього цього. І зараз будемо пробувати щось друкувати. Це дуже короткий шматочок. Тепер нажимаємо старт. Дивно. А чому нічого немає? Ну давайте. А, керування. Так. Ну давайте знов таки ж. Почнемо з того, що ми робили, з маленького. Обрізали філамент. Нагріваємо нашу головку. Можливо, я знаю, чому причина, але все одно. Треба із STL файлу, який в мене є, переробити його на G-код. І тільки потім друкувати. Все вірно. Так. Поки що переводимо філамент пусту. Треба обрати файл, але у нас на файл нема що обрати. Тобто зараз я вимикаю агрегат. І так, момент істини. Я підготував тестову модельку для друку. Зараз будемо намагатись щось цього здобути. Це точно мало цього філаменту для друку. Старт. Подивимось. Да, точно. Ось наш файлик для друку. Зараз ми поміняємо філамент. Дай Бог пам'ять. Тут? Ні. Калібруєш? Керування. Давайте ми витягнемо цей шматок філаменту і спробуємо завантажити, я тільки що його знайшов, інший шматочок. Тому що у нас модель десь на годину друку має бути. І подивимося, як воно у нас це вийде. Я вирішив не друкувати стандартного кораблика, який всі друкують. А трошки інше. Зараз подивитися, як воно буде все виглядати. Я теж в передчутті, не знаю, що вийде, що ні. Зараз подивимося, як взагалі все має бути. Так. Заберемо шматки. Так. Тепер нам треба завантажити. Щось не йде.
Ага, точно не йде, не знаю чому. Тому що треба підрізати. Треба підрізати під кутом. Ще раз підріжемо, щоб воно заходило. А так воно не заходило. Вставляємо, натискаємо. Так, давайте дивитись. А. Тут можна ось так зробити. Так, ставили. Оп, а тепер завантажуємо. Потягнуло. Ішли наші шмарклі. Так. Оп, сюди йди. І тепер файлики USB. Наша моделька. Ось таку штуку ми будемо друкувати. Так, що тут підлаштувати? Якісь параметри. Ну. Температура, вроді все як має бути, робоча скорость, все, все типове. Ну, старт, момент істини. Зараз нагрівається робочий стіл. Орієнтовний час друку – 1 година 10 хвилин. Це мій перший друк. Я вживу ще ніколи не бачив, тільки на відео.
Ура! Готово. Так, треба зачекати, доки охолоне робочий стіл і можна буде знімати цю штуку. У мене вже хочеться вже зараз її зняти. Добре тримається. Стіл вже не такий гарячий. Опа. Так, тут маленька ниточка, але я думаю, це все ок. Окей. Можна вважати, що перший друк досить вдалий. На цьому все. Будуть, мабуть, продовження.